Ще один герой поліг, боронячи Україну. У Дніпрі провели останню путь загиблого бійця Михайла Новікова. Життя 35-річного захисника обірвалось на Донеччині. Попрощатись з воїном прийшли рідні, друзі, побратими та дніпряни. Коли почалась велика війна, він, не вагаючись, одним з перших пішов боронити свою країну. Знову. У 2014-му Михайло Новіков теж стояв на захисті України, стримуючи навалу росіян на Донбасі. Воїн побував у багатьох гарячих точках, тримав позиції та йшов на штурм. Та у 2022-му на Донеччині під час шквального ворожого артобстрілу капітан десантно-штурмових військ загинув. Він пішов в перших рядах, ніхто не шукав. Ніхто його не ловив там. Зібрав речі, хлопець з бойовим досвідом. Він розумів, як ніхто, куди він йде і чого він туди йде. У мирному житті, згадують друзі, Михайло був золотим айтішником. Добре знався у юриспруденції та завжди виручав побратимів у документних справах. Війна ж перетворила його на безстрашного десантника. Вже з неба захисник побачить те, чого так сильно чекав – перемогу України. Ми навчалися в одному універі, навіть в одному корпусі, але я його там тоді не бачив. Це була людина, яка дуже багато знає. Я можу так сказати. Мабуть, не було чогось такого, чого він не знав. Рідні та близькі не стримують сліз. Пані Лариса втратила свого сина у 2015-му. Він був товаришем Михайла. Тепер пішов у небо й Михайло. За ним серце крається не менше. Про Михайла не можна сказати кілька слів. Про нього можна говорити годинами. Це людина, великий патріот, великої мужності, справедливості, чесності. В нього скільки чеснот, що не хватає годин розповідати про цю людину. Це людина з великої букви. Дуже шкода, що такі діти-патріоти на щас гинуть. Дуже шкода. Вічна пам'ять йому. Це герой. Це герой, про якого не повинен ніхто забути. Ніхто в нашій країні. У Михайла залишилась сім'я. Дружина, з якою побралися у 2021 році, мати та брат. Лада Донець, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».